Кінцева точка терапії хворих на вірусний гепатит С це досягнення стійкої вірусологічної відповіді, коли РНК ВГЦ не визначається чутливими методами з порогом детекції менше ніж 15 міжнародних одиниць на мілілітр через 12 або 24 тижні після завершення лікування. Сучасні схеми лікування вірусного гепатиту С високоефективні. Якщо подивитися протягом Останніх 20 років, починаючи з 91-го року, коли ефективність лікування складала не більше ніж 15% при лікуванні інтерфероном, до 2013 року, коли з'явилися інгибітори полімерази ВГЦ, такі як софазбувір, і ефективність складала 90%. І на даний час при застосуванні безінтерферонових схем лікування препаратами прямої дії. Ефективність лікування вірусного гепатиту С складає більше, ніж 95%. Кого лікувати? Можливість лікування слід розглядати для усіх пацієнтів з вірусним гепатитом С без попереднього досвіду лікування, а також для пацієнтів, які мають досвід лікування, як з компенсованим, так і з декомпенсованим хронічним захворюванням печінки у зв'язку з хронічним гепатитом С. Є окремо невідкладні показання для лікування, тобто пріоритетні групи призначення терапії. До них можна віднести хворих з вираженим фіброзом, або цирозом, у тому числі хворих, які мають декомпенсований цироз печінки, тобто класу Б або С за класифікацію Child Pew. Хворі, які мають позапечінкові прояви, а також хворі, які мають рецидив вгц інфекції після трансплантації печінки. Також слід невідкладно лікувати хворих, які можуть активно передавати інфекцію іншим особам. До них відносяться активні споживачі ін'єкційних наркотиків, чоловіки, які мають секс з чоловіками, жінки дітородного віку, які планують завагітнити, пацієнти на гемодіалізі, а також ув'язнені. Окрема група це хворі з декомпенсованим цирозом печінки та з показаннями до трансплантації, якщо у них показник оцінки за шкалою МЕЛ складає більше 18-20 балів, то вони повинні спочатку оперуватися, тобто отримати трансплантацію, а противірусну терапію у них слід проводити після проведення трансплантації. Якщо період очікування більше 6 місяців. До отримання нового органу, то цих пацієнтів слід лікувати до проведення трансплантації печінки. Протипоказання до терапії противірусними препаратами прямої дії на даний час абсолютні протипоказання відсутні. Терапія може бути не рекомендована лише пацієнтам з невеликою очікуваною тривалістю життя внаслідок супутніх захворювань. Які не пов'язані з ураженням печінки. На даний час в лікуванні хворих на хронічний гепатит С застосовуються препарати прямої дії, які безпосередньо впливають на ферменти реплікації вірусу гепатиту С, зокрема, це препарати трьох основних груп. Це інгибітори НС3, НС4А протеази віруса гепатиту С. До них відносяться гразопривір, парітапривір, Сіміпривір, Воксілопривір, глекапрер. Всі вони мають закінчення Привір. Друга група це інгибітори НС5 комплексу реплікації. Це доклатасвір, Елбосвір, Ледіпасвір, Амбітосвір, Велпатосвір та пібріентасвір. Всі вони мають закінчення асвір. І третя група це інгибітори. Безпосередньо полімерази вірусу гепатиту С, нс 5 Це нуклеотидні інгібітори софазбувір та інгібітори, це дасабувір. Також додатково в окремих випадках застосовуються, продовжують застосовуватися також рибавірін. Відповідно, всі ці препарати. Безпосередньо інгибують ферменти вірусу, тобто мають пряму противірусну дію. Рекомендації по лікуванню наївних пацієнтів, вірусного гепатиту С першого генотипу, які отримували, або які отримували вже раніше лікування пигельованим інтерфероном рибоверіном, і при цьому не мають цирозу печінки. Якщо Хвори мають перший агінотип, можуть використовуватися схеми ледіпосфір сафазбувір При цьому, можливо, тривалість цієї схеми 8 тижнів, якщо пацієнти наївні, не мають ВІЛ-інфекції, та рівень вірусного навантаження РНК вірусного гепатиту С складає менше 6 мільйонів міжнародних одиниць. Інші Режими лікування тривають 12 тижнів. Це софазбувір-вілпатасвір, доклатосвір софазбувір сіміпривір софазбувір елбасвір, Гразапривір та 3 d режим Амбітасвір, Паретапривір, який бустований рітановіром, плюс досабувір та рибавірін. Якщо хворий має перший бегі тип, то можливе використання режиму. Лєдіпосвір сафасбовір, сафасбовір, вілпатасвір, деклатосвір сафасбовір, чи 7 а також фіксовані комбінації албасвір, грозопривір та 3D-режим, але вже без рибавіріну. Так само режим лідіпосвір-сафазбовір може тривати 8 тижнів у пацієнтів наївних, тобто які не мають досвіду лікування, без віл-інфекції. Та з рівнем вірусного навантаження РНК ВГЦ менше 6 мільйонів міжнародних одиниць. Якщо пацієнт має перший генотип і при цьому також має компенсований цироз печінки класу А за класифікацією child Пью, то при першому а генотипі можуть застосовуватися схеми албасвір-грозопривір, лідіпасвір-сафазбовір чи сафасбовір-вілпатасвір. Це все фіксовані комбінації в одній таблиці. При цьому, якщо хворий має досвід лікування пигльованим інтерфероном рибовіріном, то до схеми Ledpasphur-Safazboвір додатково необхідно призначати рибовірін, який дозується за масою тіла. Загальна тривалість лікування повинна складати 12 тижнів. При цьому режим елбасвір грозопривір рекомендується застосовувати, якщо немає мутацій. Резистентності несп'яття до елбасвіру. У хворих з першим б додатково може використовуватися 3D-режим, тобто омбітосвір, парітапривір, рітанавір плюс досабовір, як при у наївних пацієнтів, так і пацієнтів, які раніше отримували пегельований інтерферон рибавірін. Що стосується лікування хворих з третім генотипом, Якщо це наївний пацієнт, тобто який не мав раніше досвіду лікування, якщо у нього немає цирозу, йому не обов'язково проводити тестування на мутації резистентності, рекомендується два режими лікування: це фіксована комбінація софазбувір вілпатасвір чи комбінація доклатасвіру і софазбувіру тривалістю 12 тижнів. Якщо хворий має цироз печінки, за можливістю йому необхідно проводити тестування на резистентність. Якщо у хворого визначається мутація резистентності Y-93, то режим деклатасвір сафазбувір необхідно доповнювати рибавіріном і загальна тривалість повинна складати 24 тижні. А фіксована комбінація сафазбувір-вілпатосвір, також повинна доповнюватися рибавіріном при загальній тривалісті лікування 12 тижнів. Якщо мутації В-93 немає, тоді режим лікування для сафазбувір триває 24 тижні, а сафазбувір-вілпатосвір 12 тижнів. Якщо хворий з третім генотипом раніше вже отримував і мав досвід лікування пегильованим інтерфероном рибавіріном. При відсутності цирозу проводиться тест на резистентність. Якщо є мутація y 93 рекомендуються режими деклатосвір сафазбувір плюс рибавірін 12 тижнів, та сафазбувір вілпатосвір, плюс рибавірін теж 12 тижнів. Якщо мутації y 93 немає, то загальна тривалість лікування складає 12 тижнів в обох режимах, але вже без застосування риба Якщо ж цей хворий, який раніше мав досвід лікування спігільованим інтерфероном і третім генотипом, мається розпечинки, то рекомендується режим Елбасвір-Гразопривір плюс сафазбувір 12 тижнів, чи сафазбовірпатасвір то З додатковим призначенням рибавіріну теж тривалістю 12 тижнів. Що стосується лікування наївних пацієнтів з другим, четвертим, п'ятим, шостим генотипів, які мають маються розпечінки класу А або не мають його, то ви бачите, що для другого генотипу рекомендований лише режим сафазбувір-вілпатосвір 12 тижнів. Для четвертого режиму це може бути фіксовані комбінації. Сафасбовір, вілвілпатосвір, елбасвір, грозопрівір, ледіпосвір сафасбовір і 3D-режим обітасвір, парітапрівір, Ритановир з додатковим призначенням риба Загальна тривалість лікування в цих, у всіх режимах це 12 тижнів. П'ятий чи шостий генотип це фіксовані комбінації софтвіл чи ледіпосвір-сафасбовір тривалістю 12 тижнів. Якщо пацієнт раніше Мав досвід лікування пигельованим інтерфероном рибавіріном, другий, четвертий, п'ятий, шостий генотип, то схеми лікування аналогічні лише для четвертого генотипу, ви бачите, при тривалісті загальні 12 тижнів до, до схеми Ledypaсвіr сафазбовір додатково при наявності цирозу печінки, необхідно додавати рибавірін. Також, що стосується режиму елбасвір грозопривір то 12 тижневий режим можливий тільки при попередньому рецидиві. якщо пацієнти мали попередню вірусологічну неефективність чи вірусологічний прорив, то вони повинні лікуватися 16 тижнів з додаванням рибовіріну, який дозується за масою тіла.